Вітаю про найголовніші події тижня у підсумках Суспільного. Окупанти продовжують атакувати позиції наших захисників на Оріхівському напрямку. Зокрема, минулої доби двічі намагалися просунутися в районі Роботиного Запорізької області та Старомайорського Донецької області. Про це повідомили в Генштабі. 1354 удари завдали окупанти по містах і селах області протягом цього тижня. Про це повідомили в Нацполіції. Військові РФ били з авіації, артилерії, РСЗВ та безпілотників. Росіяни вперше здійснюють строковий військовий призов на тимчасово окупованих територіях області. Про це повідомив начальник ЗУВА Іван Федоров. За його словами, весняний призов до російської армії триватиме до 15 липня. Вилучив у підприємства автівки, що не підлягали мобілізації, на 11 мільйонів гривень. Судитимуть посадовця Запорізького ТЦК та СП. За даними ДБР, на початку повномасштабного вторгнення офіцер відповідав за мобілізацію транспортних засобів. Але обирав автомобілі для вилучення на свій смак. Його обвинувачують у перевищенні службових повноважень в умовах воєнного стану. Посадовцю ТЦК загрожує 12 років тюрми. Російська пропаганда через дітей. Окупанти створили організацію «Рух перших», куди змушують вступати дітей. За словами голови Софіївської громади Станіслава Захревича, тим, хто зареєструвався, підключають особисті кабінети. І дають так званих кураторів, які залучають дітей до соціальної діяльності з постійним нагадуванням про Росію. Підозрюються у розпалюванні релігійної ненависті в Україні. Запорізькому митрополиту Української православної церкви Московського патріархату Луці повідомлено про підозру. Про це повідомили в СБУ. За даними слідства, митрополит публічно висловлював своє зневажливе ставлення до парафій інших конфесій. Розміщував провокативні дописи в своїх соцмережах. Наразі вирішується питання про обрання йому запобіжного заходу. Перші 5 підземних шкіл планують побудувати у Запорізькій області. За словами начальника ЗОВА Івана Федорова, проєкти вже погодили в Міносвіти. Перші 3 школи будуватимуть у Запоріжжі і ще 2 – у Запорізькому районі. Загальна сума субвенції від держави – до 500 мільйонів гривень. На Великодні свята у Запоріжжі та області посилять фільтраційні заходи. Про це повідомив начальник УВА Іван Федоров. Задля безпеки закликають утриматися від масових заходів та не перебувати в місцях скупчення людей. Також громадяни обов'язково повинні мати з собою документи, що посвідчують особу. Таким був цей тиждень. Аби дізнатися більше, дивіться наш YouTube-канал, а також підписуйтесь на соцмережі Суспільного.